Смертельна ДТП на Хущині. П'яний водій на Опелі влетів у авто, а потім збив трьох пішоходів. Аварія трапилася вчора, 27 липня, близько 23:30 в селі Іза. На місці події працювала слідчо-оперативна група, яка з'ясовувала попередні деталі ДТП. Як виявилось, 37-річний чоловік за кермом «Опель Астра» не впорався з керуванням та зачепив автомобіль, що був припаркований на його смузі. Після цього авто поїхало далі та збило на узбіччі трьох пішоходів. Від удару помер 31-річний чоловік, 34-річну жінку госпіталізували до травматологічного відділення, а 18-річну медики відпустили на амбулаторне лікування. Через те, що під час аварії водій травмувався, зараз він перебуває в медзакладі в спеціалізованій палаті під виставленим конвоєм. Чоловіку загрожує до 10 років позбавлення волі. З позбавленням права керувати транспортним засобом від 5 до 10 років.